Добрий день. Я продовжую такий проект брати інтерв'ю у колег, як поведінкових аналітиків, так і спеціалістів суміжних дисциплін. І у нас сьогодні колега, яку я поважаю. Ми спілкувалися на тему книжок різних. Я дивився відео, де вона була докладчиком. Це Ольга Вальдес Ернандес. Я правильно назвав прізвище? Правильно, так. Ага, Доброго дня. Це от, правильно. доброго. Ну, ваше дівоче прізвище не таке екзотичне, я так розумію, це чоловіче, чоловіка, да, Так, прізвище? Мгм. це От, прізвище колишнього чоловіка. ага. Дуже цікаво нам поговорити, тому що Ольга зараз живе та працює в Швейцарії. А от нам цікавий ваш досвід як за кордоном, так і в Україні. Ви жили і працювали в Києві. Ви являєтесь членом Української асоціації прикладного аналітику, ви практик. А, Розкажіть, будь ласка, як ваша практика була в Україні, і порівняти хоча б для себе те, що ви робите в Швейцарії, і те, що ви робили в Україні. Можна сказати, що це одне і те ж саме, чи все ж таки накладаються певні особливості, менталітет різних цих країн? І взагалі, от ваші враження, можна трошки про себе. Ви відома людина, я знаю. Але щоб наладити контакт, трошечки розкажіть, що ви вважаєте за потрібним про себе. Ну, в Україні в мене була своя приватна практика. Я працювала сама на себе. У мене були мої колеги-терапісти, яких я формувала команду. Так, я могла сама обирати, з якими людьми я працюю, з якими людьми я не працюю. Було багато різноманітних діток. Були так, як індивідуальні заняття, так і я супроводжувала дітей в освітніх закладах, в школі, в дитячому садку, також була куратором інклюзивних груп в дитячих садках, то практика була більш різноманітна. І це все було як IBA-терапія. В Швейцарії у мене немає такої можливості виступати як IBA-терапевт, тому що Швейцарія не признає IBA-терапію. Взагалі. В Швейцарії існує тільки один центр, який в Цюріху. Там працює 6 IBA-терапістів. І, здається, 2 чи 3 PSPA там працює. Вони не признають дипломи, які закінчували ми з IBA-терапії, вони признають тільки своє швейцарське. Попасти туди в центр дуже важко, як і спеціалістам, так і дітям. Вони набирають тільки 10 дітей в рік. І не всі батьки можуть собі це дозволити. Це дуже обмежена практика, тому що страхові компанії вони не сплачують IBA-терапію. І знаходження дитини в цьому центрі в рік коштує близько 40 тисяч євро. Не всі батьки в Швейцарії можуть собі це дозволити. Я працюю зараз в кантональній школі. Це державна школа для дітей з особливими освітніми потребами. Це школа більш для дітей з ДЦП і іншими фізичними порушеннями. Дуже багато паліативних дітей. Але так як це кантональна школа, всі іммігранти і всі біженці, які приїжджають до Швейцарії, діти потрапляють до цієї школи. І сталася така ситуація, що минулого року, коли в 22-му році, коли приїхало багато українців, приїхали діти з аутизмом, з сім'ями, і кантон, він не знав, що робити з цими дітьми, тому що всі школи повністю зайняті, вільних місць немає, і приїхало дуже багато наших дітей. І вони попросили цю школу відкрити український клас. І в одному класі вони зібрали 7 дітей з аутизмом. Ця практика була не дуже вдала. Школа сама зізналася, що це не дуже вдала практика.
і спеціалісти вони не спеціалізуються на аутизмі саме, вони спеціалізуються на інших порушеннях. Їм було дуже важко, тому цього року вони прийняли рішення найняти українських педагогів, спеціалістів, які спеціалізуються з аутизмом. І дітей, українських дітей в різних класах. Вони зараз знаходяться в різних класах. Так? Тому я зараз в цій школі працюю, це кантональна школа. Я працюю в 2 класах. В одному класі є дитина з аутизмом з України, в іншому класі тільки швейцарські діти, але також з поведінковими проблемами. І мені треба всі методи, які я використовую як ІБ-спеціаліст, мені треба не казати вголос, що це ІБ-терапія, тому що вони не признають. Вони працюють в Польщі, там Так. теж в Польщі дуже схожа ситуація. Мої клієнти кажуть, що вони називають це біхевіоризм, але назва ABA-терапії не лунає в Польщі також. Дуже цікаво. Вони взагалі не називають не біхевіоризм, ніяк. Вони це не називають. Вони працюють по тіч, більш тіч, але тіч це те ж саме. Так, більш-менш там більш на візуальні підказки йде, більш все, але це не всім дітям підходить. Так, тому, коли я потрапила в клас, де є наша дитина з аутизмом, я не кажу вголос, що це ІБ-терапія. Я працюю як класний керівник тут, тому я використовую методи, які допомагають дитині в навчанні в колективі, але про назву мовчу, тому що директор не признає. Я по Швейцарії взагалі не признає. Так, я читав так, що тіч це прийнята така методика в Європі. В Україні, можна сказати, вона номінально признана, але на практиці ми знаємо, що уводиться у нас поступово. Не хочу применшувати інклюзію в Україні, але хотів саме спитати: от тобто я зробив вивід, що це державний проект, те, що робите ви. Він ніякої страховками не покривається, він безкоштовний для дітей, які приїхали з України через ці обставини, або ж для частини швейцарських дітей, які мають такі ж вади. Особливі потреби, вибачте. Це державна школа, і її повністю діти, які потрапляють сюди, все сплачується державою. Тут, наприклад, навіть сплачується державою те, що дитині потрібно 2 слухових апарата, імпланта, які вживляються. Так, тут сплачується, якщо встановлений діагноз дитині офіційно, то частина сплачує страхування, частина сплачує повністю держава. Навіть складні операції, складні вживлення імплантів, це все сплачує держава. Ви кажете кантон. Кантон, хто не знає, це така територіальна дільниця одна, так як у нас в області, Запорізька, Київська, так у них кантони. І я знав, чув, що порядки, закони, вони досить різні в різних кантонах. Оцей проєкт підтримки переселенців, він по всіх кантонах, чи ви не знаєте? Ви знаєте тільки те, що в вашому? Це йде по всіх кантонах, тому що Швейцарія, вона прийняла людей, це біженці, це захист від війни. І українці, які сюди приїхали, вони повністю фінансуються державою, кантон. Так, і в Швейцарії дуже обов'язково, це обов'язково, щоб дитина ходила до школи. Наприклад, коли ми приїхали до Швейцарії, ми були тут тільки півтора тижні, на другий тиждень моя дитина вже пішла до школи. Тому що швейцарці, вони не можуть дозволити, щоб діти не відвідували школу. Я знаю, за це навіть є певні санкції, і це і в Ізраїлі, якщо, не дай Бог, не пішли в школу. Так. А взагалі, як вам погляд на те, як організована інклюзія, інклюзивні умови для таких дітей? Чи є
А те, чого нема у нас, якісь, я дивлюся, просто надихаюсь фото там інших спеціалістів з центрів, де візуальні розклади, де це все є в туалетах, підсказки про те, що я мріяв обклеїти там все хачап, да, і ти обклеював якісь візуальні підсказки. Можливо, і ще є чомусь, до чого нам би хотілося йти в Україні. Так, і тут є те, що немає у нас в Україні. А, точніше, тут немає те, що є у нас в Україні. Тут не існує поняття інклюзія. Мгм. Дуже Для цікаво. них це все абсолютно нормально. Ага. Тобто тут немає, що це інклюзивний заклад, тут не існує слова інклюзія. Це все життя. Мгм. Наприклад, у мене у знайомої дитина з аутизмом, і вони хотіли піти до звичайної школи. І вона прийшла спілкуватися до директора і каже: у мене дитина з аутизмом. Директор: да, окей, приходьте туди. Та. Ага. Вона каже: ні, ви не поняли, у мене дитина з аутизмом. Вони: ну окей, Ага. коли ви можете прийти в школу? Тобто дитина може прийти в школу в такої-то дати. Мгм. І у мене ця знайома, вона каже: я 3 рази повторила директору, що в мене дитина з аутизмом. Директор взагалі, ну, що? Окей, ну дитина з аутизмом, добре. Мгм. Тобто, коли ви йдете в школу? Так, тут немає такого, що якщо брати інклюзія взагалом, як загальне поняття, то а, приклад саме звичайний, те, що у нас немає в Україні, за що ми боремося. Да? Ми гуляли з класом на дитячому майданчику. У мене в класі одна дитина з аутизмом, 2 дитини в інвалідному візочку, Мгм. які взагалі самі не пересуваються. Одна дитина, вона сама пересувається, але дуже повільно. Одна дитина з синдромом Дауна, і інша з сильною епілепсією, і там інші є порушення, да, синдроми. Ми гуляли на дитячому майданчику. Прийшли батьки, няні, прийшли з іншими дітьми. Ага. Всі ці діти гуляли разом. Ага. Причому, що там дитина з аутизмом вирішила подивитися, що в сумці у одного чоловіка є. Він просто посміхнувся, показав: так, у мене оце є, у мене це є, у мене це є. Там інша дитина пішла, побачила маленьку лялечку, пішла там дивитися ту маленьку лялечку. Батьки не забирають, батьки не лякаються, діти не лякаються. І взагалі немає такого, що у тебе якісь там порушення у дитини, все забрали, сховали, не показуємо. Так? Ага. Всі на це реагують нормально, і всі граються, ніхто там не говорить, так, що Ага. Я думаю, пішли, там щось не так. да, дуже буде. Аналогічно брати інклюзія як в загальному понятті. Тут немає жодного приміщення, жодного транспорту, куди б не могла заїхати людина на інвалідному візочку. Ага. Немає. Ага. Немає жодного потягу. У мене був час, що я повинна була їхати в інше місто, коли я їздила майже кожен день в інше місто потягом. Зі мною їздив чоловічок, він їздив на роботу, чоловік їхав, на електронному інвалідному візку. І він самостійний, повністю пересування, роботи, аптеки, театри, музеї, магазини. Ага. Це абсолютно. І коли я була тут перші півроку, для мене це було дивовижно бачити, як людина на інвалідному візочку сама заїжджає в аптеку, сама бере всі необхідні предмети, і їй не потрібно чекати, поки її хтось завезе, підніме, спусте, ходити просити, що дайте мені то, дайте мені сьо. Немає. Ага. Так, людина все самостійно все робить. Ага. Діти, які за поведінковими показниками можуть відвідувати регулярну школу, звичайно, вони її відвідують. Якщо є показники, що дитина не може відвідувати, то вони йдуть у спецзаклад. Це те, що Ага. немає у нас в Україні. Да, зараз може Саме, розповісти.
Ага, Так. вибач, а саме от, для дітей, я знаю, що в Польщі є комунікативні планшети, які, широко використовуються. Можливо, це тільки в одній школі, про яку я знаю, а Мгм. саме якісь, спецзасоби, пандуси. Це так, ми знаємо це тільки по наших тролейбусах, які приїхали з-за кордону, що там все опускається і заїжджається, а це вже там норма. А можливо, є якісь приспособи саме для дітей з ментальними, з комунікацією, можливо, комунікативні планшети чи щось таке? На дитячих майданчиках є комунікативні білборди з піктограмами. Мгм. На кожному дитячому майданчику таке є. Є те, що в школах видають дитина, яка не може спілкуватися, їй видають або планшет, Мгм. або їй одразу виготовляють пекси, або жестова мова. Мгм. Більш того, жестова мова тут дуже сильно розповсюджена. І навіть якщо дитина погано чує, але добре розмовляє, дорослі також спілкуються жестовою мовою. Дорослий спілкується вокально і підтримує все жестами. Ага. І діти, які не можуть говорити, і моторика дозволяє, вони використовують жести. Якщо моторика не дозволяє, використовується планшет. Якщо моторика не дозволяє, що там і жести, і планшет, робляться пекс. Якщо не може робити пекс, робиться 3D-модель фігури, щоб дитина могла спілкуватися. Мгм. Дуже цікаво. Візуальні розклади. В школі візуальний розклад, він усюди. Ага. Візуальні підказки, візуальний розклад. Воно всюди. Навіть от про інклюзію, якщо брати не одну школу, в якій я працюю, а взагалі загалом, а, ми були на екскурсії, піднімалися на гору, так, і там також були візуальні підказки для людей. І Це дошки, цікаво. і Музей. дошки з піктограмами. От, дуже, класно, жити в такому місці. Я думаю, багато хто надихнеться цим інтерв'ю з батьків, які будуть дивитися, тому що треба розширювати кругозор і вглублять наш глибоду. Це дуже цікаво, і хочеться зупинитися буквально на всьому, від жестової мови, що це макатон чи якийсь інший, метод, але це вже частні моменти. Я розумію, що вся робота індивідуальна і підбирається метод індивідуально. Ви розказали, дуже ґрунтовно. Але хочеться ще запитати у вас, трошечки не тільки про роботу, а і, про вас, як ви адаптувалися, як ви, зараз уже маєте, там, я так розумію, центр, кабінет, окремий кабінет. Я бачив на фото, ми до цього дійдемо. У вас є діти підліткового віку. Як, вам там вже більше до 2 років, і чи, вдома ви, теж спеціаліст, чи ви, скінер, я написав собі, чи фанатка Кіша, тому що, ви десь скажете, що ви бунтарка і там слухали Кіша, щось пишете про своїх дітей, які теж переходять цей підлітковий вік. У мене тільки 3 з половиною, і він уже грамотний. Є таке певне кліше, що ми, психологи, в нас мають бути теж ідеальні діти, прямо як у Скіннера. Як то у вас вдома? Розкажіть, будь ласка. Ну, у мене одна дитина підліткового віку, Мгм. донька. А, я не вимагаю, щоб вона була ідеальна, але вона ідеальна. Я не знаю, завдяки чому, як, але вона дуже є моменти, які важко і це підлітковий вік, є моменти, які важко ми переходимо, є моменти, які легше справляємося, так. Але вдома я мама, я не спеціаліст, я вдома мама, я друг для своєї дитини. Ага. У нас є дуже чіткі правила, наші сімейні правила, які ми не порушуємо. Не я не порушую, не моя дитина. Ми їх просто не порушуємо. Це от наші правила і все. Все інше ми обговорюємо, і вдома ми дуже багато обговорюємо ситуації. І у мене дитина не чує слово ні. Так. Вона чує тільки, якщо ти цього хочеш, обґрунтуй мені, будь ласка, чому ти цього хочеш, і якщо ти це зробиш, який буде результат.
Я сама маличку, ми більше робила на те, щоб моя дитина могла робити аналіз причинно-наслідкові зв'язки, що буде, що я так зроблю. І це що було її рішенням. А я вже як мама повинна даже там соломку підстелити, десь підстрахувати, десь карвалольчика собі налити. Так, да. Щоб дитина не вчилася наслідками, але щоб ті наслідки давали потрібний стрес, але такий, який вона може асимілювати. Так. Дуже імпонують ваші слова, тому що так, це надає якісь крила, коли ти не впираєшся в тупік і в тебе не виходить якось вивченої безпомощності, да? А є конкретні методи досягнення. Можна зрозуміти, що світ цей в ньому все можна достати, якщо дуже захотіти. Не Так, мав на так. увазі, ну, я зі своїм використовую на відеоігру тільки жетони, які можна витрачати, якщо ти дуже хочеш. Щоб він трошечки теж цінив то, і щоб менше тої відеоігри було потім в житті. Ну, в своєму житті я використовувала жетони з моєю донькою, коли вона була в дитячому садочку, тому що в неї було багато логопедів в житті її, і їй не подобалося займатися, вона не хотіла, вона показувала протестну поведінку, і ця протестна поведінка виглядала в тому, що вона просто мовчала на заняттях. Вона нічого. Такий, да? Да. Вона мовчала, у неї був такий протест, тому використовували жетони, що заняття, а потім отримуєш, що ти хочеш. Так, поки ти згадали кабінет, я бачив ваш допис, в якому ви поділилися трошечки гіркотою від враження, то, що там пустили українських мам, які ходили на курси мовленеві, там все було перерито. І сам працював в центрі, де якщо ми працюємо в іншому кабінеті, то його поставити на місце, бо прийде колега, якщо ти брав його матеріал, це святе. І вам було дуже прикро за те, що зранку прийшла охорона швейцарська і сказала, це були українці. Вам було трошки ніяково. Люди всі різні, то дійсно так, але от саме менталітет. Я зустрічаюсь з тим, що от ви самі сказали, що питає мама, у мене от сина аутизм, і не розуміють. Я бачу людей з Германії, які теж кажуть те, що для нас нормально. Наприклад, в магазині у нас є скидка, як у біженців з України. Давайте ми вам купимо, германцям кажуть, ні, ви що, це ваша скидка, ви не маєте нею ділитися. От дуже багато таких моментів. Я їх чую, десь сміємося з цього, але розуміємо, що ми все ж таки менталітет різний. Все ж таки, ви писали, що вначалі всі там дивувалися, що такі образовані люди. Як би сказати, наскільки саме батьки з дітьми з вадами, на ваш погляд, пристосовуються, тому що Швейцарія така країна, в яку переїжджають не пересидіти війну, а залишитися там, в принципі. Наскільки люди ментально, як вам кажеться, готові, там жити, і наші люди з дітьми з особливими потребами освітніми. Тут дуже таке широке, це дуже широке питання. Так, тому що з мого особистого досвіду я знаю батьків, яким в Швейцарії встановили діагноз, дітям, яких встановили тільки в Швейцарії діагноз, і вони повернулися до України. Тому що в Швейцарії все дуже повільно. Дуже повільно. Чекати на консультацію з лікарем можна 3-4 місяці. Вони не поспішають. Так, а ми розуміємо, що це час. Що це час дитини, і треба вже щось робити. Тому більш те, що я бачу, що батьки, у яких маленькі дітки, які ще проходять реабілітацію, і батьки займаються, то вони хочуть вертатися в Україну, і багато вже вертаються. Тому що в Швейцарії, я не знаю, як в іншій Європі, але в Швейцарії вони роблять все класно, і у них немає слова інклюзія, але вони дуже толерантні. І якщо наші батьки кажуть, у мене дитина аутизм, і я буду робити все, щоб допомогти своїй дитині, то тут кажуть, у мене дитина аутизм, ну що ж, я її люблю така, яка вона є. Тобто
там щось рвати на собі волосся, щось шукати, щось робити, вони не будуть. То Мгм. вони, да, окей. Ну, щось там, що держава дала, надала, то ми будемо робити. А все інше, да, окей, ну, у мене дитина аутизм, все. Ну, Вона така, любить так. А ось батьки, у яких більш дорослі діти, вони мгм. хочуть залишатися в Швейцарії, тому що в Швейцарії є те, чого немає у нас, і ми намагаємося це зробити. Це підтримка людей після 18 років. Мгм. Це У дуже них є будинки підтримуючого типу, які люди там проживають, у них є робота, а, з ними живуть соціальні робітники, які допомагають це робити. Наприклад, я була на пробному дні в центрі, де проживають дорослі люди з аутизмом. І я була там з ними. Один день я була з ними. Вони ходять на роботу. Мгм. Вони живуть по графіку. Є працівники, які допомагають слідкувати графіку, і там в побутових моментах допомагають. І є соціальні працівники, які працюють з цими людьми. Тобто, що вони роблять? Ось один там папір перекладає, так? Інший в кафе готує. Третій приносить замовлення. І це кафе, яке я кажу, про яке я сказала, це відкрите кафе для всіх людей. Вони можуть заходити, замовляти щось, і люди з особливими освітніми потребами, вони їх обслуговують. Мгм. Тобто такого у нас зараз, на жаль, в Україні немає. Я знаю, що відкриваються проекти, що намагаємося робити. Ось, але в Швейцарії це вже просто поставлено на рейки, все поставлено, і тому батьки, у яких більш дорослі діти, вони хочуть залишитися. Ага, ага. Це дуже актуальне питання, я хотів його задати, тому що ви таке бачите, в цьому нема шва, безшовне суспільство, в якому люди з особливими потребами не поруч, і тому дуже б хотілося побачити, да, і там працівника з особливими освітніми потребами, щоб бачити, що це реально інтегрується. А це то не один заклад, це вже якась мережа, я так розумію. Угу. Так, це мережа таких будинків. Угу. Так, вони фінансуються кантонально, половина кантонально, половина приватно. Угу. Так, Якось ми з вами розмовляли, переписувалися. Ви казали в мене, що у вас був досвід міждисциплінарної практики з нейропсихологами, і мені дуже цікаво у колег питати про точки і там, да, пересічення там цього. вони Зараз ви проживають, вони там практикуєте в роблять. методі Teach, ну, ви кажете, що це десь те ж саме. От, а де ще ви знаходите для себе інші методи, не тільки прикладний аналіз, і як вам вдається інтегрувати? Можливо, є гарні кейси зараз співпраці з іншими спеціалістами суміжних дисциплін. Ну, зараз у мене є гарний досвід співпраці з ерготерапевтами, Угу. і з фізіотерапевтами. І в нас іде чітке розділення, хто що робить. І, наприклад, у мене дитина погано їсть ложкою. Так, і я знаю, що моє як корекційний педагог, я тут не повинна це робити. Це повинні цим займатися або соціальні педагоги, або ергопедагог. А я підходжу до соціального педагога і кажу: я тут помітила, дитина погано їсть ложкою. Вони такі: так, ми намагаємося її навчити, але щось у нас тут іде не так. Тому потім тоді я пишу емейл, Угу. включаючи соціального педагога і ергопедагога, і кажу: у мене питання по тому, як ця дитина їсть ложкою. Хто що робить? І тоді вони мені відповідають, що так, ерготерапіст, боже, педагог-терапевт, педагог-ерготерапевт. Ерготерапія. Він каже: так, зараз ми на такому-то етапі, будь ласка, підтримуйте те-те-те. В Швейцарії те, що важко
зробити в Україні для мене особисто було, це чітке розподілення обов'язків. Хто чим займається. Так, і тут, наприклад, всі дуже гарно знають свої кордони, як особисті, так і професійні. І якщо ти підходиш до спеціаліста і кажеш, що в мене там дитина погано вимовляє звук А, це ергоспеціаліст не каже, треба подумати, що там є. Він каже, вибач, але це не моя сфера компетенції, я логопед. Ага. Все. На цьому закінчується, так? Чи до мене там приходять і кажуть, що там дитина погано переступає. Спочатку в мене була ця українська, зараз порішаємо, зараз подивимось, зараз я все почитаю, зараз буду розбиратися, так? Але потім я навчилася. І це не моя сфера. Будь ласочка, іди там до відеопедагога. Тобто, ну, такий бюрократизм десь, але Так. це унеможливлює якісь протиріччя, напевне, да? Того, що саме більше, що може дезорієнтувати батьків, що той каже так, цей каже так, і в голові каша, нема дороговказів. З приводу батьків, тут саме цікаве. Батьки знають, що відбувається в школі, тільки з того, що ми їм один раз на рік батьківські збори, і ми кожного дня пишемо їм в щоденничку, що було там добре чи погано з дитиною. Батьки не комунікують з спеціалістами. Батьки не знають особистих номерів, не знають, де живуть, що немає особистого доступу до спеціалістів. Якщо щось трапляється, чи у батьків є питання, чи у спеціалістів є питання, існують щоденники, існують емейли, існують батьківські збори. Тобто і батьки вдома, місцеві батьки вдома майже не займаються. Ну так, ну для нас трошки дивно, тому що я зараз тільки Це повертаючись до того, що толерантність дуже висока, і батьки, я знаю тільки ті батьки, які займаються, це наші українські батьки. Інші, вони віддали в школу, дитина в школі знаходиться до 4 до 5 години вечора, потім автобус привозить дитину додому, і батьки просто батьки. Ну, як би ви самі сказали, ефективніше, все ж таки, яка модель наша, яка виникла, можливо, так сказати, стихійно, тому що треба. Чи от така системна модель і Це залежить це від, поповнення? це залежить від поставлених цілей і від ресурсів батьків. Тобто, якщо у батьків є емоційні, фінансові ресурси, часові ресурси, то так обов'язково треба займатися. Але якщо ситуація, що мама одна і дитина з дуже важкою формою там, фізичної інвалідності, так, чи дитина паліативна, і мама одна, і вона не може займатися, вона або буде з дитиною вдома, і їм не буде за що жити, або дитина піде до школи, і мама може піти на роботу. Так, все дуже індивідуально, і я не можу сказати, що більш ефективно. Я вважаю, що кожна сім'я повинна сама приймати рішення, як ефективно для них, і як буде для них краще. Ну, дійсно, це вже під різні кейси, але дуже цікаво, да, що побачити іншу систему, так сказати, зсередини. Ви як інсайдер для нас сьогодні. Зараз така ситуація, що ми з вами робимо україномовний контент, і дуже гарно. Я дуже радий, що я вже практикуюся, майже не бекаю українською, але дуже багато літератури професійної у нас на російській мові, і в Україні книжкова справа не дуже сильно розвивається. Ті колеги, які перекладали, знають, що це дуже ресурсно затратно і не окупається. Як ви відноситесь? Тому що таке може чуть-чуть колюче питання. Дехто каже, що от навіть російськомовні спеціалісти зараз не варто ходити на них вебінари, тому що вони платять податки Росії. І я скажу за себе, я сапожник, я працюю тим, що є. Але ваша позиція.
А ви, я бачив фотографію з Азімовою, теж був на конференціях, слухав її. Так. Ем, Як ви вважаєте, тут не тільки професійне питання, да, а питання якось громадської позиції і як воно встатковується з професійною? А, Перше, я вважаю, що кожен вирішує для себе. Це, звісно, так. Так, я не можу сказати, що правильно, що ні. Кожен вирішує для себе. Також я вважаю, що в себе в сім'ї можуть спілкуватися будь-якою мовою, якою хочуть. А, Але якщо, наприклад, але за кордоном треба розмовляти виключно українською мовою, тому що а, тут я побачила ситуацію, що багато людей спілкуються російською мовою, і швейцарці вони не розуміють, чому йде війна, хоча у нас одна мова. Мгм. Тому в сім'ї хто хоче, так і робить. А будь ласка, коли ти презентуєш свою країну, то українською мовою. З Мгм. приводу літератури, я вважаю, що мову вивчати завжди дуже добра позиція, тому можемо всі вивчати англійську мову, так, і читати англійською мовою, так сказати, мовою оригіналу. Тому в мене є книжки російською мовою, якою я користуюся, з яких були куплені до повномасштабної війни. Я не кажу, що я їх всіх поспалювала і все. Так, вони в Обряд. мене є. І я їх дістаю, дивлюся. Але якщо зараз буде, але якщо є можливість читати англійською мовою чи українською, то вже ж краще Ага. відмовлятися. Треба налагодити. Я питав, хотів, написав Енді Бонді, мені відповіли, тому що хотілося спробувати це, але в мене ще не той рівень фахівця, який може це зробити. От, все ж таки, треба бути Я думаю, у вас вийде. З об'єктивним. вашою наполегливістю у Це вас вийде ну, подивимося. робити. Я поки своє чуть-чуть пишу. Так, розкажіть, у вас був пост, ви рекомендували, по-моєму, інститут Грінченка. А у нас в Україні вже з'явилися ліцензійовані курси. Що б ви порекомендували батькам, які знаходяться в Україні? Де ви навчались прикладному аналізу, і кого б ви порекомендували? У нас є Марина Балганбаєва, у нас є Грінченко, Франка. Ну, опять же, по позиції. Ви сказали, що там це чітко в Швейцарії тільки одна установа. Це кваліфікує спеціалістів. У нас, як завжди, курсів розвелося. Що б, власне, на вашу думку, ви могли Я рекомендувати? навчалася у ЕРЦ, Ага, і Марину Балгабаєву я знаю особисто. Я вважаю, що якщо є можливість з нею працювати, то з нею треба працювати. ага. Якщо є можливість, то треба працювати. Ви Так, тому якщо б я зараз йшла, і в мене ті люди, які йдуть, я кажу так, до Балгабаєва, будь ласочка. Це дуже хороший і дуже висококваліфікований спеціаліст, який практик. ага, Бо ага, я зараз не знаю, хто Горінченка, хто Франка, ага, ага, не знаю, хто там. Ось я рекомендую тільки тих, яких знаю особисто. ага. Так, з BCBA, ну, все ж таки і в Африці BCBA. М, що б ви могли, які у вас, можливо, є проекти, які у вас є мрії, надії, сподівання, що б ви хотіли зробити в Швейцарії, в рамках своєї роботи нового? Ну, в рамках моєї роботи в мене є волонтерський проєкт, над яким ми працюємо, намагаємося знайти фінансування. Все, що ми його не знайшли, дуже важко це все вибивається і дуже повільно. Це проєкт зробити мультидисциплінарний центр для дітей, Мгм. щоб були і біотерапевти, і логопед, і нейропсихолог, якщо я його тут знайду, і фізіотерапевт, щоб всі були в одному місці. Це будуть спеціалісти з України поки що, і діти поки що також з України, щоб він це проект покривав зарплатню спеціалістам, але був безкоштовний для батьків.
І надалі для інших людей, які знаходяться у фінансовій скруті, які не можуть сплачувати приватні заняття своїй дитині, щоб вони приходили до нашого центру, і в них була можливість щось поза ще шкільною освітньою програмою, так? Поза офіційною освітою, щось додаткове, щоб батьки могли і діти мали таку можливість. Ага. Ага. Я думаю, що це важливо. Ну, дуже приємно читати було, що ви раділи, коли от в ЮХУ я відкрила центр, то ну не центр, а кабінет. От за вас дуже радію. Якщо чесно, в мене питання закінчились, хоч дуже Дуже багато розповідати, як то в Швейцарії це відбувається, що мене дуже так зворушує, що мене обурює. Так, ось, наприклад, мене дуже сильно обурює ситуація, що батьки не такі, як у нас в Україні. Наприклад, у нас сьогодні у дитини піднялася температура. Ми об 11 подзвонили батькам, батьки приїжджають о 4:00. Мгм. То якщо б нашій мамі там чи тату подзвонили і сказали, у вашої дитини температура 39, ну максимум через годину батьки вже були б на місці і забрали дитину, так? Ага, так. А Була така ситуація. тут вони більш якось спокійно відносяться до цього всього. Вони взагалі більш спокійні, ніж ми. І зараз швейцарці вчаться від нас, ми вчимося від швейцарців. А особисто я вчуся від швейцарців. Це професійним кордоном, саме де закінчується робота і де починається особисте життя. Тому що вони дуже 6 вечора, телефон вимикається, Ага. все, мене по роботі ніхто ніколи не потурбує. На вихідні навіть емейл не прийде робочий. Мгм. Понеділок, 6 ранку, приходять всі робочі емейли. Тобто вихідні – це для сім'ї, для тебе, вечора, сім'я, ти. Вони дуже турбуються про своє психологічне здоров'я. Вони навіть є така психологічна гігієна. Ага. Так, і, до речі, що мене дуже сильно здивувало, зараз це я в спецшколі, у нас раз на місяць до нас приходить психотерапевт і Мгм. працює з співробітниками, з педагогами, як ми себе почуваємо, які у нас проблеми є, які ми не є, щоб не вигорали, щоб могли продовжувати працювати. Це дуже дуже актуально. У нас да, вигорання є, якщо ми працюємо по 8 годин в день, і діти міняються. А скажіть, скільки у вас годин от, на одну дитину в середньому на тиждень? І скільки у вас дітей А, взагалі? У мене взагалі 11 дітей, Мгм. і я сама ставлю собі графік. У мене 2 класи. Мгм. І в одному класі в мене 6 дітей, в іншому 5 дітей, і у нас одна людина доросла на одну дитину. Мгм. Так, і я як спеціаліст, я готую заняття для дітей, чим вони займаються на індивідуальних, бо всі уроки індивідуальні, чим вони займаються на індивідуальних заняттях, і потім я собі намагаюся ставити, що в мене кожен тиждень, хоча б годину я з кожною дитиною провела для того, щоб змінити, що ми робимо. Мгм. Групові заняття також ставимо, то, що ми там щось малюємо разом, щось майструємо разом, от Мгм. більш на комунікацію. Тут педагоги, корекційні педагоги, вони виступають як класними керівниками, Мгм. і вони самі формують графік дітей, скільки занять, скільки індивідуальних занять, скільки групових занять, хто що робить, яка людина з цією дитиною. Це все це моє. Мгм. Тобто за кожною дитиною окремий спеціаліст. Я на Так. одній конференції читав таку, слухав про схему. Якщо квадрат, коли приміщення поділено на 4, щоб оце зона образотворче мистецтво, оце зона там письма математики, в общем-то, і всі по часовій стрілці міняються, і діти в форматі свободного броження то там, куди прийшов по своєму бажанні, з тим і взаємодіяв, щоб була генералізація навиків. Ну, цікаво, да, саме як все організовано.
Ну що, це вже конкретика. М, Ну, у нас так не організовано по зонам. У кожної дитини є своє робоче місце, Мгм, і воно організовується під потреби дитини мгм, повністю. Також у нас переміщення по зонам це дуже складно, тому що є діти на інвалідних візочках, мгм. і саме переміщення по класу, ну, це буде важкувато, так, постійно, і вони потребують особливих парт. Мгм. Діти вони більш вище, більш нижче, тобто ми не можемо всі парти зробити так. Все індивідуально. Кожна парта, кожне місце це індивідуально. У дітей є візуальний розклад повністю, а, і вони орієнтуються, що в мене зараз, що в мене там, де в мене тут, що в мене іде, що за чим. А малюємо і майструємо це один великий стіл, і ми туди під'їжджаємо, і стіл може змінюватись по висоті Мгм. під потреби дітей. Мгм. Тобто, наприклад, якщо в мене дитина, я знаю, що в мене в цьому класі є дитина на візочку, то я стіл роблю трошки вище, щоб візочок міг заїхати, і беру індивідуальні стільці для інших дітей, які я теж роблю вище. Мгм. Ось тут всі, ну, тут навіть настільки все продумано, що підлога в басейні, вона змінює свій рівень. Ну так, піднімається. Так, піднімається чи опускається. Ага. Наприклад, я йду з дітьми, які менші, перед тим, як зайти туди, я роблю підлогу вище, щоб глибина басейну була менша. Потім в мене йде дитина плавати індивідуально, тому що вони плавають один раз на тиждень всі, а одна дитина в моєму класі, вона плаває 2 рази, бо для нього це дуже важливо. Йому потрібно більше рухатися. І він дуже гарно плаває, він ниряє, все. І я знаю, що то ми приходимо, змінюємо підлогу, щоб було більш глибше, щоб дитина могла стрибати і ниряти. Тут навіть от якщо басейн, те, що мене вразило так до глибини душі мене вразило, що навіть є діти, які не можуть встати з візочка, а є спеціальний ліфт, який погружає дитину в воду. Мгм. Так що, якщо басейн, то басейн для всіх. І зроблено все, що дитина з аутизмом, дитина з ДЦП важким, дитина з іншими фізіологічними чи ментальними порушеннями і потребами особливими. Все зроблено для того, щоб дитина могла плавати. Це, Тобто це круто, так. все візуальними підказками, кожний крок, все от повішано десь, як щоб дитина могла орієнтуватися. Туалети повністю зроблені, що на візочку заїдеш і без візочка зайдеш, навіть раковина змінює свій рівень. Тобто, якщо дитина більш низенька, ми знижуємо. На візочку треба під'їхати, ми збільшуємо, робимо рівень вище. Ну, Тобто технології, оснащення. Що? железно, технології просто Тоні Старка якогось железного чоловіка. А, Фантастика, да. Чесно кажучи, технології железного чоловіка, я була в класі, де є повністю сліпа дитина. Мгм. І для мене це були технології железного чоловіка. Я, чесно кажучи, я сиділа таке, я такого ніколи в житті не бачила. Це підліток, дорослий, і він печатає на комп'ютері. У нього лептоп, який підключається клавіатура зі шрифтом Брайля, і він печатає, і все, що печатається, відображається на клавіатурі зі шрифтом Брайля, і він може прочитати, чи він правильно написав, чи він неправильно написав. І все, що відображається на екрані, наприклад, він хоче читати історію, чи зайшов в Фейсбук посидіти. Мгм. Тобто він заходить в Фейсбук, і все, що в Фейсбуці, у нього відображається на клавіатурі Брайля, шрифтом Брайля. Круто. Повністю все.
Це для мене була технологія от Тоні Старка. Я такого не бачила. Він може спілкуватися з однолітками, і дійсно тоді і слова інклюзія і немає йому і місця, тому що дійсно Так. навіщо вона потрібна, якщо дитина наоборот це якось виділяє. А ми все підбираємо терміни, щоб вони змінювались від аутиста до там, і раніше ще були більш образливі терміни. Зараз у нас люди з особливими навчальними потребами. Ну, можливо, і воно пропаде, просто люди будуть в майбутньому. Так. Ось, наприклад, всі ліки в аптеках, вони всі підписані шрифтом Брайля. Мгм, Всі баночки, всі упаковочки, вони все підписані. мгм, мгм, Тобто, начебто нічого важкого, але мене це дуже, так знаєте, прям саме всерединку. мгм, Саме всерединку. мгм, І якщо переїдеш в трамваї, і дитина з аутизмом починає там вокалізувати, чи їй щось не сподобалося, ніхто на це увагу не звертає, ніхто до тебе не приходить там з порадами, що як виховувати. Ніхто нічого, просто всі займаються своїми справами. Все. мгм, мгм. Тобто ніхто не робить квадратні очі, що таке, що тут відбувається. Ну так, це певний наш менталітет, коли просто там треба поучаствувати, розказати або обуритися. Так, і давайте наостанок я хочу таке спитати: чим ви, ваше досягнення вже там, можливо, якийсь результат, можливо, якийсь класний кейс. Ви зараз працюєте з дітьми з ДЦП. В мене були декілька учнів таких, яких сохранний так, інтелект, все, але вади. Це справжні спортсмени. А для мене вольові, тому що ще з дельфінотерапії, коли я починав, коли ця ручка тягнеться, щоб ударити в колокольчик, тому що дельфін прийде. А можливо, от ви вже там, будучи 2 роки, маєте такий кейс, де вам вдалося, і ви це дає вам ресурс робити свою справу А, далі. я буду казати конкретно про школу, так? Мгм, Перше, що у мене дитина з аутизмом почала спілкуватися німецькою мовою. мгм, Так, зараз почав більше казати німецьких слів і приходити вже на наш ранковий круг привітання, на наше ранкове коло привітання, бо раніше було важко. А інші діти, які от те, що мене дуже тішить, це те, що в мене в іншому класі, де є підлітки, в них була така дуже протестна поведінка, що ми не будемо робити, ми не хочемо. Хто ти тут така, і взагалі хто ви тут такі, що ми щось будемо щось робити. мгм. Так, а зараз діти з задоволенням приходять у школу, роблять і навіть не беруть собі перерви. Це для мене прям дуже так прям надихає, враховуючи, що всі заняття я проводжу німецькою мовою, і мені це дуже важко. А, то мене це надихає, і таке, ага, все-таки навички не втратили. Не А в втратила навички. майбутньому голлівудський фільм зніме таку картину про педагога з України, яка прийшла і поміняла її. Спочатку протестували, а потім прям тренер Картер. І такий фільм буде тренер Ольга. А, Дуже було з вами приємно поспілкуватися. Будемо закруглятися. Ціную ваш Так, час. Я думаю, буде дуже цікаво подивитися батькам. дякую. І вам дякую. Всього доброго. До побачення. До побачення. Ага.